починають своїми руками вирішувати ті проблеми, яких не вирішує держава. Та? Ну, і це правильно, тобто треба в першу чергу на самих себе сподіватися і ламати цю радянську історію, коли хтось за тебе все повинен був вирішити, а те, що не вирішено, значить воно не треба. Через якісну освіту і через структурні, культурні проекти ці зміни відбуваються, міняється якраз сама культура. Університети, музеї, клініки мають бути в Україні ідеального, світового, найвищого рівня. УКУ – один з таких університетів, для мене поки що єдиний в Україні. Вітаю всіх! Я називаюсь Роксоляна Вороновська, я CEO LVBS Consulting та директорка Центру сімейного бізнесу. У мене в гостях Катерина Загорій, співзасновниця благодійного фонду Zagoriy Foundation. Сьогодні ми поговоримо про благодійність. Це справа Каті, і я думаю, що вона нам дуже багато цікавого розповість. Привіт! Так, привіт! Сподіваюсь, що це буде цікаво. Розповім, що знаю. Це точно буде цікаво. Мені здається, що ця тема ще дуже сильно недорозвинена в Україні. Так, це правда, тому... є про що говорити. Так. Розкажи, може, трошки свою історію, як ти стала меценаткою, як ви з чоловіком вирішили розвивати цей фонд? Просто повезло. Насправді, з давніх сімейних історій, тобто це культивувалося в родинах і у мене, і в родині мого чоловіка. І мої перші, взагалі, такі робочі успішні проекти – це були благодійні проекти, це був фандрейзинг коштів, збирання коштів, допомога дітям. І мені здалося, що це, по-перше, настільки цікаво, а по-друге, ти розумієш, що ти робиш, ти не тільки зиск якийсь отримуєш, але і стаєш кращою людиною. Далі почала просто все більше і більше цим цікавитись, здобувала досвід, а далі все як працює. Якщо ти маєш досвід, ти хочеш його використовувати, тобто і починаєш його використовувати. Нам, напевно, повезло більше чим іншим. Достатньо прибуткова і успішна компанія, яка працює в Україні, яка працює серед українців і для українців. Відповідно, наш благодійний фонд, який ми створили не так давно, 7 років тому. І це було тільки вже створення юридичної структури, тому що до того благодійні ініціативи просто були без утворення фонду. А для себе ми зрозуміли, що ми вирішили робити системну роботу, та, і головне для себе прозоро звітувати, контролювати цю діяльність і показувати іншим, що це можливо. Та, що іншим сім'ям, які хочуть якраз оперувати в благодійність власними грішми, та, що це можливо, що це просто і яким чином це працює. Власне, коротка історія того, як ми стали і що ми зараз робимо. Супер. Я мені здається, що багато сімей доходять потім до більш системної роботи, правда, від таких благодійних ініціатив про все. Потім все-таки шукають цей фокус. Ми коли починали, мені здалося, що не так багато було сімейних фондів, але це насправді мені просто так здавалось. Тому що заглибившись і копнувши, я зрозуміла, ні, дуже багато сімейних фондів, дуже багато сімей. Взагалі в нас щирі і добрі люди, які починають своїми руками вирішувати ті проблеми, яких не вирішує держава. Та? Ну, і це правильно, тобто треба в першу чергу на самих себе сподіватися і ламати цю радянську історію, коли хтось за тебе все повинен був вирішити, а те, що не вирішено, не значить, воно не треба. І тому насправді дуже багато сімейних фондів, але наша мета, наша місія, це не місія, це наша ціль. Місія є трохи інакша. Наша ціль – це стати взірковим сімейним фондом і показувати, що це просто можливо, і мотивувати інших сімей, відповідно, інші сім'ї до створення і розвитку подібних ініціатив. Супер. А на яких саме проєктах зосереджений є фонд Zagoriy Foundation і чому саме ці проєкти ви вибрали для себе? Тут якраз в час поговорити про нашу місію – це розвиток культури благодійності. І культура благодійності в нашому розумінні – це спонукати кожного будь-яким чином, в тих можливих сферах, де для кожної людини це прийнятно, вставати і допомагати, тобто розвивати це як звичку, розвивати це як культуру, розвивати це з дитинства, щоб потім не викликало ніяких питань і здивувань, чому потрібно допомагати і як точно це потрібно робити. Певний час ми починали, звичайно, з точкових проєктів. З точкових проєктів допомоги кожній конкретній людині ми перейшли до системних проєктів і зрозуміли, що сприяння розвитку культури благодійності, воно з'являється більше грошей, з'являється більше людей і більш помітні стають результати. Віримо в те, що через якісну освіту І через структурні, культурні проекти ці зміни відбуваються. Міняється якраз сама культура. Тобто міняється, з'являється не просто результати якогось одного проекту, а з'являється сама культура. Для нас ще дуже важливо, от ми просто, у зв'язку з тим, що це сімейний фонд, ми оперуємо виключно сімейними грішми. Тобто є ті засновники фонду, які вкладають туди частину свого доходу. Ми не фандрайзимо кошти, це виключно гроші сім'ї, тому ми для себе обрали в тому числі те, що нам важливо. Для нас важливо творити великі історії. Великі історії – це не значить, що вона якась така грандіозно масштабна на всю Україну. Це значить, що вона для нас чимось велика. Великі історії зараз для нас в Україні – це, наприклад, Український католицький університет. Тому ми підтримуємо діяльність Українського католицького університету. Велика історія – це Київська школа економіки. Ми підтримуємо, розвиваємо Київську школу економіки, допомагаємо їм. Велика історія в Україні – це допомога ветеранам. Якраз в Київській школі економіки в нас програма освіти для ветеранів. Велика історія – це книжковий арсенал. Цього року ми партнер книжкового арсеналу, і зараз у нас стоїть стенд на книжковому арсеналі, який має розтопити лід упереджень, те, що люди думають про благодійність, і зруйнувати ті міфи, які думають про благодійність. І таких ще великих історій, тобто як тільки ми придумуємо чи бачимо чергову велику історію, ми стараємося в неї йти. Вибір тут простий, системний структурний проєкт, який в першу чергу віримо ми. Ясно, дякую дуже. Ти згадала про стенд на арсеналі, про ламання якихось стереотипів, про виховання благодійності з дитинства. Чи «Щедрий вівторок» – це один з проєктів на це націлений? Розкажи трошки про нього і його успіхи. Дякую, Роксолана. Я якраз велику частину своєї промови сьогоднішньої залишила на «Щедрий вівторок». Ми дуже пишаємося цією ініціативою і дуже дякуємо нашим партнерам, які до цього доєдналися, тому що у цього проєкту така цікава історія. Тобто колись в якомусь 11-му чи 12-му році я була у своїх друзів в Сполучених Штатах, а це тиждень, який закінчується Black Friday, тобто це тиждень Thanksgiving і навколо цього великих свят, і тому всі ходять по магазинам, щось купують, або куди ти не заходиш, я стикнулася з тим, що мені постійно пропонували потратити ще гроші на благодійність, на якийсь проєкт, тому що вона Giving Tuesday. І це все на честь Giving Tuesday. Тобто Giving Tuesday – День добрих справ. Вівторок віддавання, вівторок віддачі. Ми його переклали для себе як «Щедрий вівторок» і знайшли спочатку партнерів в Україні, тому що зрозуміли, що ми не можемо просто отримати франшизу. Ми хочемо, тобто необхідно мати партнерів в Україні. Ми дякуємо нашим партнерам. Це Українському форуму благодійників, фонду «Таблеточки» і клубу «Добродів», які підтримали. Ми об'єдналися спільно з ними, зробили такий комітет, робочу групу, підписали меморандум між собою, отримали франшизу «Щедрого вівторка», тому вже декілька років «Щедрий вівторок» офіційно в Україні. Ми працюємо і пробуємо розвивати не тільки сам основний проєкт «Щедрий вівторок», але й «Щедрий вівторок» для дітей, «Щедрий вівторок» для компаній і рухатись всередину цього проєкту. Задача проста. Це такий, на початку я казала, що всі пам'ятають, що таке День Валентина. Якщо той, хто трошки довше живе, чим всі інші, пам'ятає, що колись його не було. А як потім все змінилося, він прийшов в наше життя, і ти розумієш, що так чи інакше цей День Валентина навколо тебе. Хочеться зробити так, щоб в Giving Tuesday, в «Щедрий вівторок», цей день, в який ти пам'ятаєш про те, що сьогодні День культури благодійності, він був просто вписаний в повністю наше життя. Всюди. В школах, великих компаніях, малих компаніях, на вулицях, в магазинах, будь-де. Це був день, коли можна про це задуматися і, відповідно, можна генерувати багато цікавих ініціатив, в тому числі і соціальних, культурних, маркетингових ініціатив для розвитку культури благодійності. У нас величезна кількість ідей до «Щедрого вівторка». Ми стараємося знайти всі ті ресурси людські, в першу чергу, для того, щоб їх розвивати. Дякуємо всім тим людям, які вже живуть з «Щедрим вівторком», і запрошуємо долучатися, робити будь-яку ініціативу в «Щедрий вівторок», спрямовану на розвиток культури благодійності. Супер. Я думаю, слухай, що ми можемо теж щось придумати цього року спільне до «Щедрого вівторка». Великі молодці, тому що дуже багато вже такі потужні компанії, благодійні організації роблять спеціальні ініціативи до «Щедрого вівторка», тобто поступово це залазить в наше життя. Слухай, ну а ця культура благодійності, я думаю, що вона ж в нас була, та? В нас не завжди така була історія сумна в Радянському Союзі. І хотіла тебе розпитати, чи ви в своєму фонді надихалися історіями, там, наприклад, відомих родин, які були в Україні, та? І були відомими меценатами? Звичайно. Взагалі, хто надихає вас? Ми пам'ятаємо Ханенків, пам'ятаємо Терещенків. Мене це дивимося, тому що родина мого чоловіка родом з Полтавської області. Так, якщо я, якби, от, як це сказати, місцева, мене коли питають у Львові, звідки я є, я кажу, я місцева. Та, незважаючи на те, що я 20 років тут не живу, але ну, я місцева. І ця культура благодійності тут у Львові, і на Західній Україні, вона ну, все-таки у нас якби, теж була з дитинства. Та. І ну, це якби впроваджувалося. Ну, і, напевно, і близькість такого християнського виховання, тому що не можу сказати, що це, звичайно, в яких школах радянських цього не було, але близькість до цього, ну, тому що ти виходив на вулицю, ти жив в хаті, якби християнські цінності всюди були. От, і тому якби благодійність розвивалась. Але якщо дивитися ну, загалом на там, центральну Україну, то, звичайно, для нас прикладами є і родина Ханенків, і родина Терещенків. І ми зараз, але це не єдині родини, які були відомими меценатами в Україні. І якраз Zagoriy Foundation розвиває зараз проект про історії меценатів, українських меценатів, розповісти, хто вони були, їхня мотивація, які проекти вони робили, та показати приклад і взірець, щоб можна було подивитися, що виявляється, це вже давним-давно у нас було. Тобто це все-таки ну, в нашому менталітеті, в нашому ДНК, або що тепер, як це ДНК-менталітет, яке нині ще нове, можемо одне слово під це підходить. Глибоко в нашій культурі воно є, це наші коріння, і просто якби ну треба до того повертатися. Супер. Я бачила цей ваш проект на The Ukrainians, здається, ви мали спільні. Так, на The Ukrainians зараз цікаві, ми там, історії, працюємо над цілою книжкою, є відеопроект, що там, тому це, да, слідкуй за нами ще. Я дуже активно слідкую і принагідно всім рекомендую подивитися, бо там справді багато цікавих історій. Ви так само проводите дослідження про благодійність в Україні. Мені здається, що ну, з дослідженнями в нас все погано в Україні, а ви от там серед дітей досліджуєте, серед сімей, серед дорослих. Розкажи, що тебе вразило, що ви довідались. Дякую. Я за фахом соціолог, закінчила якраз у Львові, вчилась в вузі, закінчила соціологію, тому вірю в аналітику і вірю якби, ну, в вивчення думки людей, які нас оточують. І це такий якби, ну, фаховий проєкт. Ми, напевно, вперше в Україні, хто почав робити системно дослідження про благодійність, тому що вони достатньо, ну, тобто були декілька різних тих, що ми бачили, та, а ми почали робити це ну, системно, щороку. І ми проводимо декілька досліджень, дослідження дорослих людей, ставлення до благодійності, дослідження якби, самих благодійників, дослідження організаційно-структурної інфраструктури діяльності благодійних організацій. І окреме дослідження – це ставлення, як діти ставляться до благодійності, благодійність очима дітей. Там достатньо багато цікавих інсайтів, особливо якщо дивитись в динаміці. Це, ну, якби є багато нового, ми постійно робимо це, все можна знайти на нашому сайті. І можна так само, ми розсилаємо організаціям, ну, всі дослідження є на нашому сайті, можна подивитися якби глибше. Один з таких, про що можна от сказати зараз, мені здається, що це якби така цікава інформація, та, що люди, які є самі благодійниками, і люди, які ну, є якби, рідше благодійниками, да, тобто які не так часто стають благодійники, одні і другі, якби більшість вірять в те, що благодійність має бути анонімною. І це несе за собою певні ризики. Тому що тоді ми не розуміємо, якби, кому вірити, кому не вірити. Ті благодійні організації, благодійні ініціативи ну, не бачать, відповідно, хто їхня цільова аудиторія, якби, кого вони ну, залучають до себе. І ми робили кампанію, продовжимо її, і будемо працювати ще над цим, щоб змінити цю установку. Віримо в те, що це правильно змінити цю установку. Там, і от, роби добро гучно, роби добро голосно. Тобто це одна з таких кампаній. Добре, а можна тоді трошки я ще розпитаю, мені цікаво прагматичніше, який портрет благодійника українського? Я розумію, що багато хто хоче анонімно, але може ти там розкажеш, хто він і який середній чек, наприклад? Чи є щось такі, якісь дані? Середній чек ми дослідили, тобто якраз є відповідь на те питання, якби в середньому. Якийсь середній чек благодійника за рік, це за квартал це 300 гривень. І це достатньо ну, значна цифра. Здається, ну, і з одного боку це достатньо значна цифра, тому, і з другого боку це достатньо доступна історія. Тому якби починати... Це грубше 100 гривень в місяць, правильно? Так, да, тобто і це ну, достатньо якби, доступно, достатньо просто, і, ну, і ти починаєш над цим працювати. І от тут, до речі, цікавий факт. Я почула сьогодні на Сенаті. Наталка Климовська якби, говорила про те, що вона бачить в фандрейзинговій стратегії благодійних організацій, і не тільки благодійних організацій, але в першу чергу на прикладі УКУ, та, що не працює принцип Парето, що 80% людей дають 20% грошей, а 20% людей дають 80% грошей. Вона бачить іншу пропорцію, наприклад, ЮКУ, і це от цікава історія. Ми спробуємо її дослідити в наступних ну, дослідженнях, як це все-таки працює для організацій. Да? Тобто з боку організації спитати, як це, ну, наприклад, і потім розкласти це на сфери, чи розкласти це на регіони, розкласти це на роки, і подивитися, яким чином це працює серед благодійних організацій. Тому якби є достатньо багато таких цікавих ну, фактів чи гіпотез, які треба перевіряти і дивитися. Погоджуюся. Моє припущення, що по галузях може дуже відрізнятися. Може бути, не знаю. Але тобто, от, треба скласти ці гіпотези ну, і перевірити, і подивитися. Я думаю, що це може відрізнятися в тому числі там, і по містах. Але з другого боку, загальнонаціональні кампанії, та вони, ну, тобто фонди, які працюють не тільки якби в одному місці чи там чи в одному регіоні, а ну, загальнонаціональні, тобто ти можеш підтримати допомогу людям в Харкові чи можеш підтримати з Києва, та там фонду Таблеточки, ти теж можеш допомогти звідки хочеш. Ну, власне, жертводавці УКУ це люди взагалі з цілого світу, та, тобто там, ну, на карті треба шукати деякі країни, які допомагають УКУ, та, тобто це, ну, і все цікаво, тобто це цікаво якби розкласти, подивитися, перевірити ці гіпотези, зрозуміти, може, ну, на я вірю в те, що ці дослідження допомагають не просто нам подивитись, а як от у нас, да, у нас там всі допомагають. Ну, чи ми бачимо, що достатньо багато людей є благодійниками, жертводавцями, але ми можемо також подивитися для організацій, та, куди рухатись, допомогти скласти свою стратегію і подивитися, якби, в чому є. Ну і те, що теж якби, важливо, ми бачимо в дослідженнях, це повірити організації, довіра до організації, довіра до тої компанії, в яку ти вкладаєш гроші. Так. А тоді, може, ми поговоримо про майбутні благодійності, як ти бачиш сталий розвиток благодійності в Україні? Чи ми вже є на цьому шляху, чи в якій ми точці зараз? Мені здається, що ми ну, глибоко, як це, від нуля піднімаємося, та, що дуже багато було зруйновано, тобто не вистачає правової бази. Це абсолютно не значить, знаєш, це як в анекдоті, коли двоє людей, які маркетологи взуттєвої фабрики, приїжджають якби, в далеку країну і досліджувати нові ринки. Один, вони з різних фабрик, та, і один дзвонить додому і каже, слухайте, я вертаюсь назад, тому що тут якби, всі ходять босі, і наше взуття ну, нікому не потрібно, тому все, якби, зустрічайте мене, завтра я буду. Та. І дзвонить і маркетолог іншої взуттєвої фабрики на, якби, до свого керівництва і каже, о, я тут залишаю ще на місяць, тому що тут величезний ринок, тут всі ходять босі. Тобто ми тут зараз придумуємо, що робити. Да, всіх взуємо. І тут теж, якби, ну, як кажуть, у Львові поле для попісу. Та? Тобто величезна кількість ініціатив, які вже є у всьому світі, у нас нема, починаючи якби, з правової бази, відсоткової філантропії, якби, стабільності організації, рейтингу організації і так далі, і так далі, і так далі. Та? Закінчуючи тим, що при відсутності всієї цієї бази, якби, таких стандартних механізмів, які є в всьому світі, у нас все-таки все працює. Тому це просто треба поєднати. Та? У нас є декілька вже онлайн-платформ для збору коштів. Ну, тобто ми впевнено рухаємося вперед. Тому тут просто треба робити дві дороги. Перша дорога, якби дивитися, ну, як цивілізовані вже світи по цьому прийшли і просто якби швидко перенести це до нас. Друга історія, наша культура, наша віра в минулому. Якби, ну, якщо ми дивимося на історію, бачимо історію меценатів, благодійників, жертводавців. Ну, Софія Київська, вся, яка ми цього року робили величезний проект по осушуванні Софії Київської, і це і просто Софія Київська не тільки якби ну пам'ятка для всієї України, для всього світу. Це в тому числі якби взірець ну благодійності. Да, тобто це була величезна допомога, і кожні я не знаю 10 чи 100 років існування Софії Київської це допомога благодійників. І ну на ньому просто приклад, як це історію благодійності в Україні можна писати. Тому, якби поєднуючи цих, ідучи паралельно по цим двом дорогам, ми точно прийдемо до нашого світлого майбутнього в культурі благодійності. Я ще не можу не розпитати про УКУ. Ти згадала, що освіта для вас важлива. Ти так само працюєш сенаторкою УКУ, працюєш в лапках, волонтериш сенаторкою УКУ. Це і підтримка тут різних проєктів, науковців, викладачів, студентів. Чому ви повірили в УКУ? Ну, в першу чергу, це владика. Це я теж зараз свої гіпотези перевіряю. Цікаво. Потім поговоримо про правильність цих гіпотез. Це владика, який не просто надихає, а ти просто розумієш, що ти не можеш по-іншому. Далі владика надихнув і, будучи звідси, тобто я бачила, як розвивається УКУ, і це була спочатку така підтримка такої українськості, якої мені бракувало в Києві, на тому рівні, на якому я могла. Далі, коли ми почали системно вкладати гроші і системно займатися благодійністю, ми зрозуміли, що це для нас величезна історія, велика наша велика історія, тому що ми віримо в те, що університет, музей і клініка мають бути в Україні, тобто університети, музеї, клініки мають бути в Україні ідеального, світового, найвищого рівня. Додай будь-яке слово, яке тобі до цього ряду синонімів впаде. І УКУ – один з таких університетів. Для мене поки що єдиний в Україні, який найвищого рівня, у якому великого бажаєте. Це не просто заповіт, а в якому все працює, оце великого бажаєте, ти бачиш це на кожному кроці, як це працює. І друга причина – це стабільність цього розвитку. Ти щороку бачиш, як розвивається УКУ, яку планку недосяжну щороку перед собою ставить і як цієї планки досягає. Тому ми просто заздримо щиро. І хочемо бути серед тих людей, хто творить цю історію, яку давно увійшов не просто в історію України, а змінив історію українського суспільства. Я думаю, що це можливо зараз, тому що ми сучасники цього не так видно, але пізніше ми обернемося і побачимо, яка грандіозна робота пророблена. Для нас УКУ – знаковий проєкт. І в підтримці ми розуміємо, що якщо рухається УКУ, якщо йому більше допомагає людей, то це ми всі на правильному шляху. Дякую дуже. З нами Бог і Україна, в інших, скажімо, середовищах це не так видно. Треба окуляри одягнати. А тут просто все щитується одразу. Так є. Що тебе надихає в твоїй роботі? Люди. Красиві, розумні люди. Надихають жінки, які творять. Надихають чоловіки, які вміють відстоювати. Люди, які можуть помилятися, 100 раз помилятися, але встають далі, піднімаються, йдуть і роблять свої великі історії. І на завершення хочу запитати, що для тебе щастя персонально? Я дуже давно, пам'ятаєте, коли тільки починали всі користуватися в діловій пошті імейлами, коли з'явилося у кожного приватний імейл, а не імейл тільки організації, це дуже давно було. Я пам'ятаю ці часи. То було для того, щоб підкреслити цю важливість і свою індивідуальність, і свою автентичність. Це були цитати, які ти підписував в кожному листі, під твоїм підписом, після імені та прізвища ти підписував цитату. І довший час в мене була цитата, яка з далеких 90-х років, про те, що щастя – це подорож, а не destination, а не пункт призначення, не точка призначення. Тому щастя – це подорож, і у нас є сімейний девіз – бути щасливим кожного дня. І це сильно надихає. І ми розуміємо, що це те, в що ми віримо. Тому кожного дня хочеться бути щасливим, а далі все від нас залежить. Дякую дуже. Я дуже дякую за розмову. І я щиро бажаю успіхів в поширенні благодійності, цього вірусу благодійності в Україні. Мені здається, що ми вже на доброму шляху подолання патерналізму. І чим більше людей будуть підтримувати проекти, в які вірять. Мені здається, тим швидше ми будемо рухатись, так що дякую. Успіху вам. Дякую. От підтримуйте проекти, в які ви вірите. От якби єдине, робіть все, в що ви вірите, тому що ніхто за нас не зробить цієї роботи. Ми не можемо сподіватися ні на кого, повинні якби самі, чим можемо.